Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькій області одна з найкращих явок виборців на місцевих виборах, що проходили в об'єднаних територіальних громадах вчора, 22 грудня. Про це розповів голова Хмельницького обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Хмельницька область – одна з областей, де явка була досить висока. У Хмельницькій області біля 60% – це одна з найкращих явок серед інших областей. Вибори пройшли нормально, якихось значних порушень, які були вплинені, результати немає. Нагадаємо, вчора на Хмельниччині відбулися перші місцеві вибори в 4 новостворених ОТГ – Красилівського, Старокостянтинівського, Ізяславського та Шепетівського районів. За попередніми результатами виборів, які вчора, 22 грудня, проходили у 4 новостворених об'єднаних громадах Хмельниччини, на посаду голови Сахновецької територіальної громади Ізяславського району перемогла Світлана Власюк, діюча голова Сахновецької сільської ради, яка балотувалася від політичної партії «Слуга народу». Про це розповіла голова Сахновецької територіальної сільської виборчої комісії Ізяславського району Галина Чорнопіщук. За її словами, депутатський корпус сільської ради Сахновецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 10 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 2 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 2 депутатів – самовисуванців. На посаду голови Плесенської територіальної громади Шепетівського району переміг Павло Алуйко – приватний підприємець, який на виборах балотувався як самовисуванець. Про ці попередні результати розповіла голова Плесенської територіальної сільської виборчої комісії Шепетівського району Леся Муштин. За її словами, депутатський корпус сільської ради Плесенської територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 5 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 4 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів – самовисуванців. За попередніми результатами виборів на посаду голови Заслучненської територіальної громади Красилівського району переміг Анатолій Разумний, тимчасово непрацюючий, який балотувався від партії «Слуга народу». Про це розповіла голова Заслучненської територіальної сільської виборчої комісії Красилівського району Наталя Присяжна. За її словами, депутатський корпус сільської ради Заслучненської територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 4 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 5 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів – самовисуванців. У Сахновецькій територіальній громаді Старокостянтинівського району перемогла Алла Яснюк, діюча голова Сахновецької сільської ради, яка балотувалася від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про це розповіла голова Сахновецької територіальної сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Боньковська. За її словами, депутатський корпус сільської ради Сахновецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 5 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 3 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і 5 депутатів самовисуванців. 68% виборців проголосувало вчора на виборах голови та депутатів сільської ради Сахновецької ОТГ. Це перша територіальна об'єднана громада, що створена у Старокостянтинівському районі. Як голосували жителі громади і чого очікують від виборів, бачила наша знімальна група. Це виборча дільниця у селі Красносілка Старокостянтинівського району. Тут можуть проголосувати 758 виборців. Саме стільки внесено до виборчого списку. Алла Мельникова прийшла голосувати усією родиною. Каже, довго над вибором не думала, адже давно визначилася, за кого голосуватиме. Я їх знаю, вони мої, вони мені нічого не обіцяють, я їх знаю, я їм вірю і довіряю. У громаду об'єднується 8 сіл 2 сільських рад – Сахновецької та Іршиківської. Микола Терещук каже, що громадою жити краще. Ще громади не пробували, будемо бачити. Чекаю, щоб на краще все було. Від села Красносілка до сільської ради ОТГ має бути обрано 4 депутати. Тому на кожен округ виготовили окремі бюлетені з прізвищами кандидатів. Саме це створює складність як для виборців, так і для членів ДВК, яким треба видати виборцю саме його бюлетень, каже секретар дільничної виборчої комісії села Красносілка Валентина Петляк. Ну, вони перші і важкі для нас. На сьогоднішніх виборах комісія працює по округах. Важко нам працювати. Але ми стараємося, ми працюємо. Порушень поки що не було. У селі Сахнівка, яке має стати центром новоствореної громади, жителі на цих виборах голосують активніше, ніж на парламентських, каже голова місцевої дільничної виборчої комісії Раїса Чижова. Активніше йдуть. Як думаєте, чому? Думаю, через те, що в нас обирається, для нашого села вибирається голови ОТГ. Переживає? Переживаю, так, щоб було все добре.
щоб правильно вибрати, вибір зробити. І через це так йдуть. Відзначає хорошу явку виборців на дільниці у селі Сахнівці і офіційна спостерігачка за виборами від однієї з партій Вікторія Маєвська. Та додає, порушень на дільниці поки немає. Ну, явка виборців хороша. Люди приходять вже з самого ранку, з 8 ранку. Слідкуємо, щоб не було ніяких порушень на дільниці. Ну, все гаразд. Поки порушення? Ні, немає порушень. У селі Сахнівці зареєстрований 721 виборець. До опівдня проголосувала майже половина. Ті, хто проголосував, не очікують після виборів на великі зміни. Кажуть, аби гірше не було. Кращого, я що знаю, так як є, хай буде, не гірше хоч було. А що мені ті вибори дадуть і щоб мені легше? Але ж треба ж голосувати. Ти казав, свої люди в своєму селі повинні щось робити. Не мені, то комусь буде добре. На території Сахновецької ОТГ було створено 5 дільниць для голосування, на яких зареєстровано 2436 виборців, каже голова Сахновецької сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. Та додає, кандидатів у депутати зареєстровано теж багато. В нас на голову сільської ради зареєстровано 2 кандидати. Це є діюча голова Яснюк Алла Іванівна і ще один претендент – це Возний Василь Васильович зареєстрований. От, получається, в нас є 64 зареєстрованих кандидати в депутати. У нас депутатів багатенько. Висувалися кандидати і від партій, від «Слуги народу», від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» і самовисуванці також. Люди також самі себе також хочуть щось краще для села. Результати виборів усіх 4 новостворених ОТГ Хмельниччини, де проходили вибори, згідно закону, мають бути оголошені не пізніше 27 грудня. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Одна з 4 громад, де вчора відбулися перші місцеві вибори – Заслучненська об'єднана тергромада. Вона утворилася у 2019 році, розповідає депутатка сільської ради Оксана Голінська, котра знову балотувалася до місцевої ради на виборах 22 грудня. За її словами, пропозицію об'єднатися в ОТГ жителі 3 сіл – Заслучного, Малої Клітної та Глібок – висловили ще у 2015 році та ухвали тоді не дочекалися. Ми ініціювали ще в 2015 році, щоб у нас була громада, але нас всякими щось перепони якісь трошки були. Ми хотіли, щоб тільки, може, в районі, щоб 2 громади було, не хотіли районне, може, керівництво, щоб ми окремо ми існували. Зі слів Оксани Голінської, усі депутати 3 сільських рад у 2015 році майже одностайно схвалили рішення про об'єднання. Одностайні були депутати, ну, можливо, кого не було на той час одного, може, депутата чи що, а так одностайно, тому що форум був у нас, і люди хочуть, щоб щось змінилося на краще. Сільський голова Заслучного Олександр Дьомінов, котрий на цих виборах балотувався знову на посаду та за попереднім підрахунком не пройшов, розповідає, лобіювати інтереси жителів 3 сіл, які виявили бажання об'єднатися в ОТГ з 2015 року, не припиняли. За його словами, бюджет Заслучного складає в середньому 1,5 мільйона гривень, і громади Малої Клітної та Глібок теж були самодостатні. І збиралися, і рахували. Власних доходів десь до 1,5 мільйона, будемо казати. Ну і державна субвенція десь 760 тисяч – це на культуру, на освіту, на бібліотеки. Ще більший бюджет, ще багатша, будемо казати, Малоклітнянська, Гліпківська, трошки менше, тому що там менша територія, менше населення, менше виборців. Але є така надія, що наша громада буде самодостатньою. Нагадаю, вчора, 22 грудня, на території Хмельниччини відбулися перші вибори в 4 ОТГ. Це Сахновецька ОТГ Ізяславського району, Сахновецька громада у Старокостянтинівському районі, Плесенська ОТГ, що на Шепетівщині, а також Заслучненська у Красилівському районі. Наразі на території Хмельниччини 51 ОТГ. На дільницях краю під час вчорашніх виборів надзвичайних подій зафіксовано не було. Заяв про порушення виборчих прав до співробітників поліції не надходило. Про це повідомила Суспільному начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Загалом забезпечували порядок на виборчих дільницях 4 ОТГ області 147 працівників поліції.
155 гральних закладів закрили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. Та додав, для того, аби провести рейди гральних закладів, були створені мобільні групи з числа працівників управління стратегічних розслідувань, слідчих та представників обласного апарату і територіальних підрозділів головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. На даний момент жоден гральний заклад на Хмельниччині не функціонує. Обладнання, яке використовувалося для здійснення грального бізнесу, вивезено з приміщень. Проведений демонтаж вивісок відповідної зовнішньої реклами. Придбані всі інформаційні стенди, каже Анатолій Щадило. Мобільні групи продовжують проводити превентивні заходи щодо запобігання відновленню роботи гральних закладів, додає посадовець. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!